Де зазвичай святкують 1 травня? Ну, звичайно, на природі, з видом на річку, зі смачнющим шашликом. Але навіть у такого відпочинку є свої тонкощі. І кількість людей на цій поляні підтвердили мої слова. З друзями, родичами усі прийшли, аби відпочити на природі та, звісно, посмажити м'ясце на вогнищі. Що це, свинина, так? Так, да. І курятина, і ці колбаски. А ви завжди 1 травня йдете на природу? Постоянно. Тобто це ваша сімейна традиція? Так, да, от іменно здесь ми. Ілі бувало там і тут. А чому саме це місце? Ну, ми тут живемо з 75-го року, вроді би, як тут. Лучших. В парку ж не можна костер палити. Але перед тим, як поласувати м'ясом, треба ще добряче попотіти. Бо тут на вас чекатиме пазл із цегли. Склади свій мангал. На природі ви не побачите спеціальне місце для відпочинку. Навпаки, на вас чекатиме ось такий цегляний мангал. Така вона сувора реальність. А як добросовісна людина не змайструвала б самородний мангал, безпечним вважатись він не буде. Тому дехто ризикує і смажить м'ясо де може, а хтось привозить на природу свій спеціальний гриль. Бачите, ви самі привезли мангал, так? Так. А чому ваш власний мангал, чому не використали ось ці цеглу? Є закон України, який запрещає розпалювати на землі, тому предусмотрен мангал. Відпочиваючи, зізнаються, було б непогано мати спеціальні місця для відпочинку, як оце є за кордоном. Особливо от в парку у нас, правда, нету вообще таких міст і не дозволяють, навіть зі своїм мангалом. Приходиш, не дозволяють. Аж було б хорошо, якби був би стандартний, ну, монтований мангал. Прийшов зі своїми дровами, пожарив і йшов. А хвилюватись дійсно є за що. Лише за 3 дні святкових вихідних в Кирибасі трапилось 20 пожеж на природі. Люди після дозвілля не гасять вогнище належним чином, вітром полум'я переходить на кущі та дерева. І як результат – масштабні пожежі. З настанням теплої погоди кровоморозі збільшилась кількість пожеж на відкритій території. Тож закликаємо містян бути більш обачними та обережними при поводженні з відкритим вогнем, а також не покидати недопалки в суху траву. Тому, поки в місті не організують безпечні місця для відпочинку, смажте м'ясо в спеціальних пересувних мангалах. В інакшому випадку совісно гасіть вогнище. І тоді природа скаже нам велике дякую. Олена Трунова, Роман Кравченко, Перший міський.